Ого. Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Я вітаю вас у марафоні «Єдині новини» 219-й день Великої війни. Її хроніку до опівдня вам представлятимуть журналісти «Фактів» та «Вікон». Отже, окупанти випустили по Запоріжжю майже 16 ракет. З ракети С-300 влучили по гуманітарній колоні на виїзді із Запоріжжя. Подробиці жахливого злочину росіян повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. За попередньою інформацією, загинуло 23 людей, 28 поранені. Усі цивільні. Серед постраждалих є діти. Люди стояли в черзі для виїзду на тимчасово окуповану територію, щоб забрати своїх родичів чи відвести допомогу. У колонії було зареєстровано 248 машин. На місці працюють екстрені служби. Більшість загиблих та поранених внаслідок осколкового враження готовими осколковими елементами вищезазначених зенітно-ракетних ракет комплексу С-300. Дуже неспокійна і жертовна доба у Дніпрі. Там теж від російських ударів є загиблі та поранені. Знищено десятки автобусів міста, які курсували на маршрутах. Зараз до нас приєднується Христина Венгелія Ускайте із Дніпра. Я вітаю вас, Христина. Отже, чекаємо від вас усіх подробиць цього жахливого дня. Вітаю, Олено. Так, дійсно, другу добу поспіль Дніпро здригається від вибухів. Росіяни обстрілюють мирне місто. Позаминулої ночі вдарили неточними, але потужними ракетами Х-22. Вчора ж ввечері обстріляли іскандерами. Ця російська атака забрала життя однієї людини. Ще п'ятеро отримали поранення. Одну ракету скерували посеред місті Дніпра, іншу – по приватному сектору. Іскандер влучив у транспортне підприємство. Одразу спалахнула пожежа, згоріли 52 автобуси, ще сотню пошкоджені. Вартість одного автобуса сягала близько там 30 тисяч євро. Скільки пошкоджено, ми ще не порахували, бо вночі тут був страшний пожар. Потім не було світла, зараз, ви бачите, тривають слідчі дії, тому ми ще навіть не рахували. Вибухова хвиля пошкодила адмінбудівлю, магазини та кілька багатоповерхівок. В квартирах немає вікон. Сильна зривна хвиля повредила наш дім. У многих выбиты в квартирах окна, на балконах. Люди просто в холоде ночь провели, не говоря уже о страхе. Полыхало зарево, было страшное, детонация страшная была. Пережили страшную ночь. У нас единицы квартир, которые просто не пострадали. А все остальные где-то частично. То ударной волной даже с другой стороны дома все поле того было. Поэтому очень, очень страшно было, очень жутко, но держимся. В епіцентрі вибуху опинилася і гімназія. В начальному закладі серйозно пошкоджені декілька класів. Три десятки вікон вилетіли разом з рамами. Від самого ранку батьки учнів разом з вчителями ліквідовують наслідки вибуху. Цей кабінет – один із тих, який найбільше постраждав. Повилітали, ви бачите, повністю рами, повилітали вікна. Тобто працювати зараз тут неможливо. Сталося це напередодні нашого свята працівників освіти. Звісно, так нас привітали наші визволителі. Не знаємо тільки, від чого вони визволяють. Через цю ворожу атаку громадський транспорт у Дніпрі працюватиме з перебоями, адже щонайменше 150 автівок пошкоджені. На цьому у мене все. Студія. Христина, я вам дякую. Бережіть себе. Це була Христина Венгелюскайте, яка розказала, як росіяни влаштували важкі два дні для жителів Дніпра. Чотири квартири зруйновані повністю, шість частково. В Миколаєві тривають роботи на місці ракетного удару. Хвиля вдарила у верхній поверх 10-поверхового житлового будинку. Жінка, яку деблокували у четвертій ночі рятувальники під наглядом медиків.
Під завалами більше нікого немає. Загалом постраждало 8 жителів багатоповерхівки. Влада надала людям місце для обігріву. Щоб відновити вікна в цьому будинку та сусідніх 7, потрібно не менше тижня. Ракети о 1:00 влучили у житловий мікрорайон, одна в землю, інша у дах багатоповерхівки. Верхній поверх обвалився. На місці удару працює 45 рятувальників. Допомагають їм волонтери загону швидкого реагування Миколаївської організації Товариства Червоного Хреста. Також працівники ДСНС ліквідували пожежу 5 автомобілів, які знаходилися у дворі. Ми зараз встановлюємо усі обставини цього обстрілу, тип озброєння, який застосовувався. Єдине, що ми можемо зазначити зараз точно, це те, що було нанесено удари як дронами камікадзе іранського виробництва, так і, скоріш за все, ракетами протиповітряної системи С-300. Ми чекаємо, звичайно, технічне обстеження, чекаємо, поки відійдуть спеціалісти, спеціальні служби, які потім можна буде людей пустити в квартири, щоб вони могли винести своє майно. В основному ударна хвиля прийшла на кухні, на стояк кухонь, і таким чином нам вдалося уникнути жертв. Під постійними обстрілами Березнегувате – селище на Миколаївщині. Це самісінька межа з окупованою Херсонщиною. Тут люди живуть в постійному очікуванні ударів, попередити про які неможливо через близькість лінії фронту. Людей тут мало, періодично гинуть цивільні. Та все ж хтось таки залишається. Як живуть люди практично на лінії фронту? Спеціальний репортаж Ольги Читаєво. Це там вона горіла, ту муглу отако прямо, от копали її. На спаленому подвір'ї з фахи пан Анатолій згадує ніч, коли вона загинула. Снаряд влучив прямісінько у її кімнату близько 3-ї ночі, 40 днів тому. Із охопленого полум'ям дому жінка встигла зателефонувати і попрощатися з рідними. Дзвонила спіто, я горю, мені больно синові. Син мені позвонив, поки долетів сюди, вже вона задихнулася. Вони з дружиною поховали сваху, самі вирішили не виїздити. Попри те, що фронт під боком, їхня Березнегувате у Миколаївській області межує із окупованою Херсонщиною. І ворог тут за лічені кілометри. Дружина Анатолія Дмитровича Наталія перелічує список втрат у селі за останні 7 місяців. Дочка з мамою загинули, це перві. Обстріли, так? Так, потім 64 роки, по-моєму, жінка померла. І сльози в обох з'являються, коли згадують про 19-річного солдата, який став майже рідним. Хлопчик з Івано-Франківська був, Петруха. Такий хороший хлопчина був, все бігав тут. Заїжджав дід, баба й молока, і цей солдатик такий молоденький. І воно падло в затилок, можеш приставити снайпер. Ти ж бачив, що це дитя. У самому Миколаєві поранило їхнього зятя. У зупинку, де він стояв, влучив снаряд. Дім їхньої доньки зруйнувала ракета. А нещодавно загинув ще один сусід. Ви сюди розкидали, тут лежав чоловік, Жорка звать. Півдня виривали, вбило людину, не за що, не про що. Поряд розкидане взуття маленької дівчинки. Ще за кілька метрів глибочезна вирва. Від сусідніх будинків залишилося місиво. Ось такий вигляд має вулиця після одного єдиного ракетного удару. Тут пошкодило кілька десятків будинків. Примерно будинки 50-60. Все розбито. Все розбито. Ось його сусідка інвалід. На коляски їздить. Цьому чоловікові у хаті знесло дах і вибило вікна. Але, каже, найстрашніше – внуки на окупованій Херсонщині. Визволити можливості немає. Як зимуватимуть, не знає. Син із невісткою печуть хліб, людям допомагають теж. Але попри довжелезні списки втрат і руйнувань, люди тут знаходять сили для оптимізму. Ось Сергій розповідає, як використати вирву у власному дворі. Сміття викидаю в урну. У мене там просто не було таке, у мене там камиш різ, я його не міг ніколи убрати. Єдине, що допомогли камиш, тепер не росте. Анатолій Дмитрович з дружиною Наталією тримають господарство. У них багато птиці. Зараз ріжемо, стараємося хлопцям. Заріжу, то запекли, передали. Так допомагають армії. Для них, кажуть, зараз найважливіше – наблизити перемогу і розквитатися з ворогом. Їх можна простити. Я лічно не простю. З Миколаївщини Ольга Читайло, Максим Костенко та Сергій Марченко. Факти, СІТВ. Єдині новини.
Ворожий командний пункт у Давидовому Броді на Херсонщині вразили Збройні сили України. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Також розгромили 6 районів зосередження сил ворога. У самому Херсоні, зокрема, у Дарівці, Малій Карданщинці. У Новій Каховці ще й двічі атакували колону ворожої техніки. Загалом ворог втратив 43 військовослужбовці, 4 танки, 5 одиниць бронетехніки, 2 гради, стільки ж самохідних гармат «Гіацин». Від російського геноциду в Україні вже загинули 397 дітей, понад 780 дістали поранення. Такі свіжі дані озвучив Офіс Генерального прокурора. Найбільше постраждало дітей в Донецькій області, більше 400, далі Харківщина понад 230, та справжні цифри жертв можуть бути набагато більшими, наголошують в Офісі. Адже бойові дії заважають процесу встановлення усіх постраждалих людей. Фахівці не завжди можуть опізнати тіла загиблих. Іспанія долучилась до позову України проти Росії у справі про геноцид. Її розглядає Міжнародний суд ООН. Цей позов є важливим, оскільки доведе злочинність дій агресора, і судді за це призначать покарання. До Міжнародного суду ООН Україна звернулась 26 лютого. Київ намагається довести, що Росія здійснює геноцид щодо українців і мусить зупинити війну. Позов уже підтримали майже 20 країн. Про намір долучитися до справи також заявили Франція та Ірландія. Від путінської мобілізації з Росії втекло вже понад 200 тисяч чоловіків, і це лише за тиждень після її оголошення. Для порівняння, стільки ж росіян покинули країну від початку вторгнення російських загарбників в Україну. Найбільше росіян прибуло до Казахстану – понад 100 тисяч, майже 70 тисяч – до країн Євросоюзу і 60 тисяч – до Грузії. Російських чоловіків випускають лише з дозволом на виїзд з військкомату. Та скоро можуть взагалі закрити кордони для потенційних призовників. Тому ті, хто має дозволи на проживання в Європі, або візи чи подвійне громадянство, дуже поспішають. Адже чимало країн не хочуть бачити росіян на своїй території. Польща, Литва, Латвія та Естонія запровадили обмеження щодо в'їзду росіян, які подорожують. Сьогодні Фінляндія закрила кордон для російських туристів із формулюванням, що росіяни загрожують безпеці їхньої країни. Вони звикли бути істиною в останній інстанції, головні кремлівські пропагандисти. Довгі роки вони розповідали російським глядачам свою версію реальності, в яку в підсумку самі і повірили. Методичка Кремля дуже проста. Захід – ворог, Україна – недолугий сусід, якого слід швидко повернути в лоно російського світу. Роками ці тези різними словами повторювали пропагандисти різних мастей. Щоправда, нині риторика щодо України трохи змінилась. Рупорам Путіна все частіше доводиться імпровізувати, щоб виправдати те, що жодна здорова людина збагнути не може. Машина російської пропаганди працює на повну потужність, закликає росіян іти на фронт. Та як показала практика, телевізійне зомбування не дуже допомагає. Адже реальність неабияк відрізняється від заяв на телебаченні, де Міноборони розповідає про часткову мобілізацію, під яку підпадають лише певні категорії. Насправді в армію грибуть без розбору. Пропагандист Владимир Соловйов намагається переконати, що це на місцях перегинають палицю і воєнкоми лінуються працювати. Ряд людей вирішили, що можна заробити гроші. Кожен ідіот на місцях, который решил то, что можно взять какого-нибудь музыканта, либо человека с миллионом болезней, либо подойти к студенту, несмотря на то, что вчера был специально издан указ, четко разъясняющий, должен быть не просто наказан, а его бы хорошо в строевые части и первым на фронт. На фронт і на смерть Соловйов пхає як простих росіян, так і воєнкомів. Легко, кількома патріотичними фразами. При цьому пропагандист мовчить про те, що сам на передову воювати не поїде. Адже працівники державних медіа не підлягають призову. Аби трохи зменшити невдоволення, Соловйов підняв градус популізму і закликав розстрілювати воєнкомів, винних у масовій мобілізації всіх підряд. На його тлі навіть зазвичай агресивна головна редакторка Russia Today Маргарита Симонян видається миротворцем. С этим надо что-то решать и не обижать людей. А можно расстреливать? Я против расстрелов. А я за. Я вот просто публично бы просто вывел бы пару таких военкомов. І практично одразу Соловйова почули. В Іркутському Усть-Ілімську 25-річний Руслан Зінін прийшов до військкомату і вистрілив у військового комісара Олександра Єлісєєва. За словами матері Зініна, його найкращий друг отримав повістку, хоча навіть в армії не служив.
Воєнком у реанімації, стрілець у в'язниці, Соловйов наче води в рот набрав. Цей напад у своїй програмі ніяк не прокоментував. Симоньян новину взагалі проігнорувала. Так само вчинили ведучі програми «60 минут» Ольга Скабєєва і Євгеній Попов. Тому й залишається пропагандистам навіть пропонувати відступити від букви закону і закликами до хоробрості і патріотизму загнати на фронт тих, хто має повне право на звільнення від мобілізації. Казати, от многодітних, ви сказали, я вважаю, що це якраз шанс мужчинам доказати, що вони мужчини не тільки тому, що вони вміють пользуватися своїми первичними половими признаками, але ще й є таковими по суті. І на сьогоднішній день для любого мужчини появляється, я говорю своє личне відчуття, возможность доказать, что ты мужчина, что ты русский мужик. Потому что если ты мужчина, если ты хочешь претендовать на роль настоящего русского человека, то тебе дал президент такой шанс. Чому, аби стати русским, треба не створювати, а закликати до вбивств і руйнувань? Кремлівські пропагандисти не пояснюють. Анна Боль, Андрій Гетьман, Факти, ICTV. Рівно об 11:00 ми зустрінемося знову у цій студії, а наш марафон триває.